7 в Україні, на Інтері новини, я Олександр Просяник. Доброго ранку. Знову маємо втрати на сході країни. Минулої доби один військовий загинув, одного поранено. Окупанти завдали 19 прицільних обстрілів. Найгарячіше, як і в попередні дні, було в районі Світлодарської дуги. Ворог бив з мінометів, бронетехніки та стрілецької зброї по Луганському та Троїцькому. Від ворожих обстрілів потерпають мешканці Троїцького. Люди налякані. Снаряди з позицій бойовиків дедалі частіше влучають по населеному пункту. Репортаж Ігоря Левенка. Далі. Поле там перепахане. Полтори сотні снарядів. Так, десь так. Село Троїцьке. Останні дві доби на цій ділянці фронту ворог ніби сказився. Окупанти б'ють з великокаліберної артилерії. Напередодні з десяток снарядів розірвалося посеред села, метрів за 100 від школи та сільської ради. Десь 152 міліметри, не знаю. Подарки дуже хороші. Такої осколки живу, якщо попав би так у угол дому, не було. На щастя, ніхто з людей не постраждав. Лише залишки кам'яного Леніна розлетілися на друзки. Снаряд влучив прямісінько у постамент, на якому стояв Ілліч. Армійці жартують, бойовики в Троїцькому виконали закон про декомунізацію. Так, допомагає декомунізувати. Пенсіонерка Лідія Васильівна каже, від початку року таких масованих обстрілів тут не було. Півночі з чоловіком сиділа у підвалі. Понад вікнами це летить, свистить через хату, свистить. А я вийшла, так воно свистіло, я не знаю, я не могла управитися. Наші солдати підозрюють, вогонь ворожої артилерії по селу коригував хтось із місцевих. Російські найманці цілилися в хати, де мешкають українські солдати. Дід підійшов один з місцевих жителів, одразу вказав, де знаходяться воронки і скільки вистрілів було. А от Лідія Васильівна у таке відмовляється вірити. Каже, у Троїцькому всі за Україну, бо вже натерпілися від руського миру. Всі за Україну, тому що ми тут проробили, ми тут пенсію отримуємо, нас тут обезпечують, як і продукти возять, і он дров дали, і угля. Так що, не знаю, я не чула таких, щоб хтось обіжався. Наша лінія оборони розташована за селом. Солдати ще не встигли позбирати хвостовики від ворожих мін. Це докази брутального порушення бойовиками мінських угод. Так точно, це ж не заточки для карандашей. А чого це? 120-та міна. Унаслідок обстрілів бойовиків двоє наших солдатів тут зазнали поранень. Їх доправили до шпиталю. Армійці порадили нам швидше залишити ці позиції. Ігор Левонок, Андрій Костюк, Сергій Байдала. Новини телеканал Інтер. На Львівщині під час навчань загинув прикордонник. Трагедія сталася на полігоні кінологічного навчального центру у місті Великі Мости. Чоловік загинув на місці під час стрільби з ручного протитанкового гранатомета. Слідчі встановлюють усі обставини трагедії. Київрада перейменувала Московський міст. Тепер його офіційна назва – Північний, як було від початку в проєкті. Споруду хотіли перейменувати ще у 2015-му, планували назвати ім'ям Георгія Фукса, головного інженера цієї споруди. Серед варіантів також були Троєщинські або Бандери. Нагадаю, міст відкрили 1976-го. Він з'єднав правобережні райони Києва із масивами Райдужний, Воскресенка і Троєщина на лівому березі Дніпра. Андріївський узвіз у столиці може залишитися без сувенірів. У Київблагоустрої вирішили демонтувати ядки спочатку на площі біля Андріївської церкви, а потім і по всьому узвозу. Демонтаж запланований на 1 березня. Утім, торговці не згодні залишати хлібні місця і погрожують акцією протесту. В ситуації розбиралася Ольга Клюєва. Ніхто не збирається переходити. Продавці не стримують емоції. Більшість з них торгує на узвозі понад чверть століття. Кажуть, рішення перенести сувенірні намети з пожвавленої площі перед Андріївською церквою на так звану алею художників повністю знищить їхній бізнес. Працює тут десь 100 чоловік. Всі вони приватні підприємстві, всі платять налоги. Ті нових структур у нас тут нема. Вони залишаться без роботи. Вишиванки, намиста, прикраси з тризубами, петриківський розпис та опишнянський посуд. Торгівці присягаються, тут жодного ширвжитку чи старих речей. Лише українське виробництво та ручна робота. Нічого китайського тут абсолютно немає. Яка барахолка? Тобто, речей старих немає? Яка таких речей?
традиційна українська розпись. Усі ці принади України туристи просто не побачать. Сувенірні намети переносять подалі від туристичних маршрутів. З якої там умови роботи, розкажіть мені. Тобто ви розумієте, що там людей не буде? Не буде, ніхто туди не пойде. Далі життя нам, як то кажуть, економічного не буде. На руках у продавців пакети з документами. Тут і квитанції на сплачені податки, і затверджені мерією пропозиції з естетичного облаштування торгівельних місць. І навіть договори на оренду землі на узвозі. Ми продовжуємо платити оренду землі на добровольній основі. Кожен місяць порядка 12 тисяч гривень ми перечисляємо в бюджет. Активісти налаштовані рішуче. Кажуть, якщо столична влада не дослухається аргументів, самі фізично не допустять демонтажу своїх наметів. Прийде техніка, будемо на техніку пригати. Що ж робити? У Київ благоустрої рішення зачистити Андріївський узвіз пояснюють скаргами з сусідньої школи. Начебто батьківський комітет виступив категорично проти барахолки під стінами навчального закладу. До того ж, самі сувенірні намети не відповідають естетичним вимогам. Оці там конструкції, які є в них там палатки, вони тим більше, ви бачите, в них там немає ні естетичного вигляду, що вони заважають. Ми зараз ведемо діалог і намагаємося це все вирішити в діалозі. Якщо вони вже не перемістяться, тоді вже, звичайно, що Київська міська державна адміністрація повинна вживати заходів. Отже, 1 березня Андріївський узвіз має бути звільнений від сувенірів. Утім, продавці вкрай рішучі, готові до всього. Обіцяють прикрити рух і не пустити демонтажну техніку на узвіз. Ольга Клюєва, Павло Лисенко, новини, телеканал «Інтер». Поліція встановила особу нападника на посольство США у Чорногорії. Це 43-річний серб Далібор Яукович. Чоловік раніше був військовим, але жодних зв'язків з терористичними угрупованнями не мав. Що штовхнуло чоловіка на напад, намагається з'ясувати поліція. Ідентифікувати його вдалося завдяки аналізу ДНК. Напередодні чоловік кинув ручну гранату в будівлю американського посольства у столиці Подгориці, а потім підірвав себе. Жоден працівник дипломатичного представництва не постраждав. Авіастрайк у Франції. В аеропорту Шарля де Голля у Парижі скасували чверть усіх рейсів. Сотні працівників, від пілотів до диспетчерів, не прийшли на роботу. Натомість пройшлися з протестами вулицями столиці. Головна їхня вимога – підвищити зарплату бодай на 6%, бо в країні інфляція. Громадяни ЄС масово виїжджають з Великої Британії. Торік 130 тисяч. Це рекордна цифра за останні 10 років. Здебільшого європейців лякають обмеження прав, про які британський уряд заявляв одразу після початку Брекзиту. Передусім йдеться про отримання громадянства і робочі візи. Нагадаю, Велика Британія остаточно вийде зі складу ЄС навесні 2019 року. Не спортом єдиним. На зимовій олімпіаді у Південній Кореї туристів розважають риболовлею, 3D-шоу та крижаними скульптурами. Про дозвілля поза спортивними аренами розкаже Ганна Ільїних. Фестиваль зимової риболовлі південнокорейці влаштовують щороку. І навіть олімпіада не відтіснила на другий план традиційної розваги. Фестиваль вирішили не скасовувати, а навпаки – скористатися нагодою і навчити туристів, як ловити рибу. Це так чудово, я люблю ловити форелі. Тут для цього найкраще місце у світі. Зловити форель насправді тут вдається далеко не кожному і не так швидко, як хотілося б. Здалеку рибалки мають, м'яко кажучи, дивний вигляд. Вони довго сидять навколішках, над ополонкою, ніби моляться або чаклують. А коли вдача таки посміхається, ладні цілувати свою здобич. Мене справді дуже заворожив сам процес. Я прочитала про фестиваль в інтернеті і вирішила сама прийти і спробувати. Свій вилов можна приготувати прямо на фестивалі. Рибу можна запекти або посмажити на грилі. А смачний перекус підігрівають музикою. Тим, кому риболовля не до душі, пропонують поринути у крижаний світ. Місто з чудернацькими скульптурами і цілими тонелями розташоване недалеко від головної арени Олімпійських ігор. На створення цієї зимової казки пішло 10 тонн крижаних блоків. Особливо яскраве місто скульптур увечері, коли підсвічується різними кольоровими променями. Щодня крижане місто відвідує 5 тисяч людей. Туристам тут дозволяють все і не зважають, якщо заради гарного фото на згадку вони ладні залізти на скульптури. Усі розваги триватимуть до 25 лютого. Ганна Ільїних, новини, телеканал «Інтер». На цю годину все. Свіжий випуск о 8:00. Тоді побачимося. До зустрічі.